Вітаю вас, мої любі друзі! З вами Тміхіна Тетяна, і ми в студії каналу СОС, рубрика «СОС ми поруч». Ви знаєте, що я актриса театру Івана Франка, і я вимушена була покинути своє рідне місто, свою роботу улюблену, своїх друзів і частину моєї родини в Києві, і переїхати, бо я є вимушеною переселенкою. Так сталося, що я зупинилася в Кам'янець-Подільському, і я дуже вдячна цьому місту, я закохана в це місто, весну, в його історичні пам'ятки. І сьогодні у мене є нагода подякувати людині, яку я запросила в цю студію. Це мер Кам'янець-Подільського, це Михайло Посідко. Я дякую вам за те, що ви знайшли час і завітали до нас в студію. Ми опинились в таких важких умовах, і, звісно, у нас є свої особисті якісь страхи, переживання, родина є, якою ми маємо опікуватись. Я хочу запитати у вас не як у мера, а як у людини, як ви відчуваєте себе в цих умовах, як ви боретесь зі своїми страхами? Перше питання таке. Розкажіть про себе в трьох словах. Як ви можете себе охарактеризувати? Вітаю, слава Україні! Ну, перше хочу сказати, що дякувати потрібно всім українцям, всім кам'янчанам, всій нашій команді, яка такий скрутний час для країни, адже так, війна вже триває більше 8 років, але саме військові активні дії і нова фаза значно гостріша російсько-української війни, напевно, до кінця ніхто не був готовий до тих випробувань, хоча ми розуміли, напевно, таку невідворотність у цих подій, всі аналітики про те говорили, історія про те говорила, відчуття такі були, але ми старалися десь відкинути оцей розум і розуміння, все-таки сподівалися, що Україну умине ті трагічні події, які відбуваються сьогодні в нашій країні, в нашому місті. Ну, звичайно, що Кам'янець, як гарне історичне місто, це є перлиною Поділля, він славиться своєю гостинністю, він славиться тим, що він завжди радо приймає гостей. На превеликий жаль, зараз гості десь вимушені зараз перебувати в нашому місті не по своїй добрій волі, але ми робимо все для того, щоб їхнє перебування станом на сьогодні тут було максимально комфортним і щоб вони оті негативні емоції, які були пережили свій час в своїх містах, щоб вони десь, пам'ятаючи про них, але відчуття отої горечі, відчуття тої тривоги все-таки воно десь залишилось. Тому що всі ми маємо бути рішучі, всі ми маємо бути впевнені, і всі ми маємо робити все для того, щоб якнайшвидше наближити перемогу України у цьому нелегкому протистоянні. Ну, і, звичайно, про себе декілька слів. Кам'янчани мене дуже добре знають за мою активну ще громадянську позицію, ще навіть до того, як я попередньо став депутатом міської ради, я активно працював в громадському житті, потім, будучи вже депутатом міської ради, відстоював теж інтерес громади і за отаку от постійну, протягом багатьох років позицію мене підтримала громада, довірила очолити це гарне місто, Кам'янець-Подільську міську територіальну громаду. Ну і зараз ми, в принципі, робимо все для того, щоб зробити її безпечнішою, комфортнішою і пережити цей непростий час. А що стосується мене, скажімо так, охарактеризувати. Ну, я людина, яка певний час навчалася, працювала в Києві, але яка постійно намагалася повернутися до Кам'янця-Подільського. Я просто пам'ятаючи в ці часи, я не міг більше 2 тижнів не приїхати до свого міста, не погуляти їхніми древніми вуличками, відчути всю красу, енергетику нашого міста, нашого краю, адже Кам'янець-Подільський – це плюс також
ті околиці, які ми маємо, береги Дністра, Подільські Товтри. Оце та вся та краса, яка мене манила постійно назад до свого міста, до свого дому. І ще з раннього дитинства я всіма своїми думками думав, як би зробити це місто ще кращим, комфортнішим, безпечнішим, для того, щоб кам'янчани, вони і так пишаються своїм містом, але вони ще і були і горді, і його красу, і його велич не тільки на межах України, а й в світі возвеличували. Тобто, от десь так. Про що ви мріяли в дитинстві? Можливо, ким ви хотіли стати? Ну, питання, яке вже мені теж десь задавалось так само в цьому інтерв'ю. Я є патріотом своєї держави. Ще в ранньому дитинстві, вивчаючи історію України, я бачив, скільки людей, скільки українців боролися за нашу незалежність, скільки поклали голів, скільки от протягом цих всіх століть було протистоянь, і ми дійсно вже в 90-х роках отримали її, цю мріяну українську державу, але я розумів також, що у нас ще, напевно, була за формою, але не за змістом тої, якою ми би хотіли її бачити. І от з цих ранніх років я, звичайно, що думками, а вже зараз і певними діями, от ми робимо все для того, щоб вона стала тою, якою ми хочемо бачити всі українці, кам'янчани. Ну і, звичайно, я вже казав, що гуляючи вулицями нашого міста, в мене завжди в думках було, я би тут зробив би ось тут так краще, да? От тут зробив би тротуар, тут зробив би якийсь громадський простір, тут би зробив би якусь гарну охайну клумбу в нашому місті, тут якесь освітлення, тут інші, от якісь от ці всі інфраструктурні проекти, от вони в мене в голові відкладалися ще з раннього дитинства. Тому я вже про це говорив неодноразово, і кам'янчани вже про те теж чули, що одним з таких теж і дитячих думок в мене було те, щоб мати можливість робити ці зміни в нашому місті. Ну і, на щастя, от зараз така в мене можливість є. Тобто розуміння того, що ви хочете стати очільником цього міста, воно з'явилося ще в дитинстві? Звичайно, так. Звичайно. І знаєте, от свідомо-несвідомо я по своєму життю йшов ось до цієї, напевно, мети. Ну і це ще раз підтвердження для всіх молодих людей. Тобто коли в тебе є якась ціль, і ти не просто її собі тримаєш в думках, а й робиш певні кроки до цієї цілі, реально. Угу. До цієї цілі завжди можна дійти. І це, можна сказати, приклад мого життя, яким би я хотів поділитися з молодими людьми, щоб вони не думали, куди б вони поїхали за кордон десь на заробітки, шукати краще життя десь там, а залишалися тут і творили себе тут, на благо України, на благо нашого міста. І зараз оцей момент, який ми переживаємо, коли дуже багато кам'янчан з всієї України, з Києва, з інших міст повернулися до Кам'янця, я б зараз дуже хотів їм віддати ту відчуття, щоб вони, можливо, і залишилися тут, і працювали саме на розбудову міста. Адже ми маємо дуже багато кам'янчан, як кажуть, нашого світу, по всьому світу, які мають величезні знання, які реалізували себе в різних сферах життя, і вони могли б зараз дійсно робити все для того, щоб наближати ту нашу загальну спільну мрію по добробуту нашого міста. Судячи з вашої відповіді, я зрозуміла, що це ваша місія, ви бачите в цьому так, свою так, місію. Так, так, так. І більше того, ми зараз її реалізуємо. Угу. Ми зараз от збираємо молодих, креативних, розумних людей, ми постійно спілкуємося, ми обговорюємо різні ідеї, які можна було б втілювати, і ми вже їх втілюємо. От, до прикладу, от остання така масова от подія вже в умовах війни – це проведення бізнес-форуму «Нагода». Це коли ми зібрали представників бізнесу Кам'янця-Подільського і того бізнесу, який вирішив… Так, ми не перериваємося. Друзі, ми продовжуємо наше спілкування. Вибачте, технічні неполадки. Був оголошений сигнал сирени, ми мали перерватися.
Я хотіла ще запитати у вас. Я знаю, що Кам'янець-Подільський – це достатньо складне місто. І до початку війни у вас тут відбувалась війна внутрішня між вашими опонентами, вашими прихильниками. Чи не здавалось вам іноді, що, можливо, легше зайнятися бізнесом? Чи не шкодували ви через те, що ви очолюєте місто? Ну, я хочу сказати, що, напевно, тут не так, як були опоненти мої особисті, тут, напевно, було протистояння певних світоглядів. Це в першу чергу, я думаю, хотілося б так його характеризувати. Протистояння між минулим і майбутнім. Тому що я вже говорив, що для мене Кам'янець, особливо після того, як я повернувся з Києва і почав більш активно цікавитися життям міста, мається на увазі, в тому числі і вивчати ті рішення, які приймаються на рівні міста в виконкомі, в раді. І для мене Кам'янець в той момент, він десь перетворився на таких двох сторін. Тобто один – це та історична спадщина, те багатство, яке ми маємо, яке нам передали наші предки, і той потенціал, який, на превеликий жаль, не реалізовувався. Тобто ми маємо величезний внутрішній потенціал, і коли б ми його повністю задіяли, і коли б і кам'янчани, і ті люди, які постійно споглядають на наше місто, побачили це, то це мав бути такий шалений стрибок, поштовх до ще більшого розквіту, ще більшого інтенсивності в розбудові нашого міста. Тому, коли я очолив це місто, а я про це постійно декларував, то, звичайно, що я не мав права по-іншому себе поводити. Тобто ми в цьому питанні є послідовними. Коли ми говорили до, що ми бачимо таке місто, яке ми хочемо його побачити разом, то ми, відповідно, і виконуємо ці всі дії. Ну і, звичайно, що ми мали певний супротив, тому що протягом багатьох років були вже напрацьовані якісь такі певні системи, які всіляко пручалися, ну і далі, напевно, будуть ще пручатися певним нововведенням, новому світогляду, новим віянням, які вже настали. Але я впевнений, що зараз з тим, що відбувається з нашою державою, відбувається певне переусвідомлення взагалі цінностей. І це вже, воно вже настільки вкоріниться в свідомість суспільства, що по-іншому вже бути не може. І я це відчуваю, що навіть ті люди, які ще десь намагалися повернути Кам'янець в минуле, вони вже теж це бачать і відчувають. Тому тільки вперед, жодних сумнівів, і як і будемо наближати перемогу України, так і будемо наближати перемогу Кам'янця. А це можна зробити тільки в консолідації визначених певних цілях, як я вже казав, коли ми ставимо цілі, ми йдемо до них. І от зараз, вже на цьому етапі, у нас вже є інші цілі. Це великий Кам'янець, це наша ціль. Ми місто, яке свого часу було губернським містом, центром найбільшої губернії ще у тої Московської імперії. Ми місто, яке було свого часу столицею Української Народної Республіки, обласним центром, ми маємо повертати велич нашому місту. І ми, так, це робота не одного дня, не одного року, напевно, але коли ми ставимо ціль, а я вже казав, я собі поставив таку ціль, і я до неї йшов довгі роки, ми в будь-якому випадку до неї дійдемо. І так само і тут, ми дійдемо до неї. В СМІ ми бачимо такі меседжі про те, що вже відомо було, що буде наступ, що буде відбуватися війна. Ви, як очільник міста, знали заздалегідь про це? Знаєте, от ще з листопада місяця, коли почалися перші публікації в закордонних засобах масової інформації про можливість наступу агресора,
Ми в своєму колі спілкувалися про реальність таких подій, і ми тоді розуміли, що напевно, що воно до цього дійде. Це розум це розумів, хоча серце воно старалося десь ці такі речі відкидати. Так? Якщо чесно сказати, ми ще в 2014 році розуміли, після того, як українці сказали ні диктатурі, ні авторитарному режимі правління, ні поглинанню Російської Федерації нашої держави в усіх сенсах, ми вже тоді, напевно, розуміли, що це на роки, і ці протистояння в різній фазі, важкішій, легшій, вони будуть мати місце. І ми готувалися, ми люди, які знаємо історію України, а є, ви знаєте, прислів, що історія завжди повторюється, ми це розуміли. Тому навіть вже за місяці до фактичного вторгнення ми готувалися. Я проводив наради з військовослужбовцями по розгортанню територіальної оборони. Ми проговорювали різні заходи, які потрібно вже організувати. Ми готували наші комунальні служби до можливих криз, в тому числі і гуманітарних. Ми запасалися паливно-мастильними матеріалами, іншими матеріалами, які потрібні для того, щоб нормально забезпечити нашого міста. Ми готувалися по заходам по цивільному захисту, тобто сирени, бонгосховища. За місяць до початку воєнних дій я видав розпорядження, згідно з яким мало бути обстежено всі бомбосховища в нашому місті і облаштовані до належного рівня. На превеликий жаль, тут було дуже багато проблем, особливо на перших початках, тому що ніхто ними не займався до того часу, а за короткий проміжок це було теж доволі таки нелегко зробити. Але ми готувалися. Хоча знов-таки ніч, а верніше ранок 24-го, все одно він десь, знаєте, застав такий розпух, ну, в кожного він був світ, звичайно, цей початок. Але ми сподівалися, що о мене, всі до кінця сподівалися. Але готувалися розумом, ми готувалися до цього. Що ви вперше зробили після того, як дізналися, що почалася? Ну, десь близько 5-ї години ранку до мене зателефонував дзвіночок, повідомив, що відбувається бомбардування, відбувається наступ на території по різним напрямкам. Я одразу зібрався, ну, звичайно, що повідомив дружину, повідомив батьків. Ну, угу. Старших людей взагалі сльози зразу на очах. Тому що, до прикладу, в мене дружина військовослужбовець, угу. Вона є солдат Збройних сил України, і, звичайно, я теж маю певні такі переживання з цього приводу. Ну, я зібрався на роботу, ми одразу депутатським корпусом зібралися, тоді була така от консолідація в зусиллях, в діях. Ми одразу провели сесію міської ради, прийняли всі необхідні рішення, які було потрібно прийняти. Бюджет міста, який, на превеликий жаль, до того не приймався. Декілька місяців ми були намагання, щоб нормально функціонувати. Ми виділили кошти на програму підтримки Збройних сил України, на інші заходи по цивільному захисту. Ну і почалася майже цілодобова робота. На протязі оцих всіх днів. Угу. Була у вас спакована тривожна валіза для дітей, для батьків? Так, звичайно. Звичайно, що ми готувалися, ми певні такі елементарні запаси ми це робили, і паливно-мастильні, і інші речі, тому ми розуміли, що будуть проблеми. Як ви говорите зі своїми дітьми про війну? Що ви їм пояснюєте? Все, що відбувається. Можливо, ви не дозволяєте їм передивлятись новини, якось ви контролюєте це? Ну, звичайно, що враховуючи таку психіку дитини, ми стараємося якось її не дуже хвилювати, і щоб вона не дуже сиділа в тих інформаціях, в яких ми, на превеликий жаль, зараз постійно перебуваємо, і ми мусимо моніторити все, що відбувається в країні. Але в той самий час з дітьми робота, звичайно, проводиться, роз'яснення, хоча вони в мене, знаєте, в свідомій сім'ї завжди свідомі діти. Вони в мене давно вже знали, хто ми, українці, хто наш споконвічний ворог, вони це розуміли. А зараз просто вже деякі питання, деякі ситуації, які відбуваються, просто роз'яснюємо і заспокоюємо, і віримо, і впевнюємо їх в те, що все буде добре, що ми переможемо.
Можливо, вам спадало на думку, що дітей треба перевезти за кордон в більш безпечні умови? Да, можливо, ви хотіли б, щоб вони навчалися там, і зараз є нагода для цього. Ну, я вже казав, що я є патріотом, націоналістом, і я знаю, що я особисто і мої діти, вони мають бути тут, в Україні, в Кам'янці, вчитися і в подальшому працювати саме на нашу державу. Тому якихось таких думок серйозних не розглядалося про переведення. Звичайно, ми проговорювали ці всі моменти, але я вже казав, що я маю бути зі своєю громадою тут і працювати, і забезпечувати всі необхідні процеси. Моя дружина військовослужбовець, військовозобов'язана і є відповідно в частині Збройних сил України, тобто вона має виконувати свої функції. Ну і напевно, що наші діти, їм буде більш безпечніше все там бути з батьками, бути тут. Тобто тому вони з перших днів, тобто вони нікуди не виїжджали, вони є в Кам'янці-Подільському разом з нами, і ми впевнені, що так, напевно, буде навіть безпечніше. Чи залучаєте ви членів вашої родини до якихось громадських волонтерських проєктів, чи є бажання? Ну, а як зараз? Зараз кожен українець, він волонтер. Так, і це, знаєте, це в різній степені може виливатися. Хтось в активній, хтось пасивній, хтось просто роблячи свою роботу, він вже долучається до цих всіх процесів. На своєму місці, виконуючи роботу, сплачуючи за то податки. У мене батько, мати, вони теж допомагають і матеріально, і допомагають і деякими своїми діями. Батько постійно допомагає волонтерам там відвозити, там, до прикладу, там сітки, які плетуть наші дівчата жіночі сотні. І, до речі, хочу зауважити, що вони це роблять безпреривно з 2014 року, безпреривно. Тобто, знаєте, тому що були оці всі такі хвилі, коли от було піднесення, потім всі займалися своїми справами, зараз знову піднесення. То ці дівчата, вони кожного дня збиралися, вони плели сітки, відправляли їх на передову. Десь в такому ракурсі, десь в інших простих речах. Батько мій, до речі, враховуючи, що його вік, він декілька разів їздив за кордон за гуманітарною допомогою. Він в мене такий досвідчений водій і вже має можливість перетинати кордон. Тобто він їздив за швидкими допомогами, зокрема, які передавали кам'янчани з Італії до Кам'янця-Подільського. Він їх привозив сюди. Він стояв на тих чергах кілометрових сутками, щоб мати можливість це зробити. Тобто вони, як і всі, і як і кожен, відчувають свою необхідність в такий важкий час допомогти. Ваша вся родина займає дуже активну соціальну позицію, і я думаю, що з початком війни життя в вашій родині дуже сильно змінилось. Можливо, у вас якісь є секрети, як ви втримуєте цей мир в родині? Як ви спокій зберігаєте внутрі? Ну, знаєте, як і, напевно, в кожній сім'ї, дуже важливо, щоб дружина, вона завжди була поруч, вона завжди підтримувала, вона завжди була таким надійним тилом в сім'ї. На щастя, для мене так воно є. І не тільки під час воєнних дій, а й, в принципі, в моєму такому постійному бурхливому житті. Знаєте, якщо б не було оцього тилу, то, напевно, що не було б того результату, який, ну, я особисто досягнув, тому що я завжди розумів і знав, що я прийду додому, а діти догляноті, діти вчать уроки, діти нагодовані, і в цьому мені, звичайно, значно легше. Ну, а що стосується миру, ну, на превеликий жаль, я зараз не маю настільки можливості і часу там, щоб оці всі речі робити, все-таки більше от мене на сім'ю, на дружину, тому що я от з самого ранечку, їдучи на роботу, приїжджаю доволі таки вже пізно, дуже часто вже діти відпочивають, вже це, але на вихідних стараємося якось трішечки так розвіятися, десь переключитися, побути на природі, зарядитися енергетикою, особливо зараз, весна, сонечко, і, звичайно, ми стараємося, от, щоб якось такі от настрої позитивні зараз, щоб вони більше панували в нашій сім'ї. Як ви особисто реагуєте на ті новини, коли чуєте, що
якогось очільника міста викрали, чи кудись відвезли, тортури. Ви, як ви, готові ви до цього? Що ви маєте робити, якщо, не дай Боже, це станеться? Ну, звичайно, що я коли отримую такі от повідомлення про міських голів різних міст, до речі, деяких я знав особисто, про їхні викрадення, про їхні катування, я розумію, чому це робиться, тому що міські голови є лідерами громадської думки, це ті люди, яких обрав народ, і це ті люди, на яких народ, як кажуть, споглядає на їхню поведінку, на їхню впевненість, на їхню роботу. І якщо, наприклад, десь вибити лідера громади з колії або фізично, то, звичайно, що моральний дух всієї громади значно падає. Тобто це, напевно, основне, що намагалися зробити завойовники, тобто вибити і деморалізувати громади того чи іншого населеного пункту. Тому дуже є важливим, щоб кожен міський голова в тому населеному пункті був серед містян, серед своєї громади, давав впевненість в тому, що служби всі працюють, що забезпечується робота, що українська влада залишається в містах. І це дасть можливість, знов-таки, громаді теж протистояти. Це вже, якщо ми говоримо за окуповані території, і прикладом цього, до прикладу, є місто Херсон, де очільник він на своєму місці, і фактично кожного дня відбуваються акції, мирні акції громади міста в підтримку України, в підтримку незалежності України, і це дає, в свою чергу, неможливість сформувати там свої фейкові народні республіки. Це є дуже важливо. Ну і знаю, що зараз один з пріоритетів держави є забезпечення безпеки міських голів по всій території, тому що, ну, ми розуміємо, що і нещодавно були повідомлення Служби безпеки України, що планувалося в тому числі і на західних регіонах держави проводити певні такі заколоти, диверсійні заходи для того, щоб поставити свої маріонеткові правління. Тому держава зараз теж ставить в пріоритет захист міських голів, щоб вони працювали, забезпечували належним чином тил і робили все для того, щоб в їх цих містах було безпечно і здійснювали всі захисти по обороноздатності держави. Ми також з іншого боку чуємо інформацію про те, що деяка місцева влада здається окупантам, мовляв, це така турбота про місцевих жителів, щоб уникнути масових проблем якихось. Як ви це можете прокоментувати? Це є людяність чи це зливання таке? Ну, я впевнений, що в цій ситуації потрібно мати активну продержавницьку позицію. І я так не буду розказувати всі деталі, тому що є певні такі секретні директиви, як в цих ситуаціях діяти, для того, щоб забезпечити функціонування органів місцевого самоврядування в дії. Тому жодним чином не можна було допускати от таких дій, навіть виправдовуючи якимись своїми іншими речами, тому що кожен міський голова, він знав, як потрібно діяти в цій ситуації. Я ще раз кажу, що це така секретна інформація, як там мало потрібно діяти. Тому інше, як державної зради, я такому виключенню не можу назвати. Зараз багато чоловіків пішло до лав ЗСУ. Ті, хто залишились, дуже часто відчувають якусь безпорадність, і їм важко сидіти і робити свою справу серед мирного населення. Чи ви відчували коли-небудь подібне щось? Ну, звичайно, звичайно. Я, маючи постійну комунікацію з нашими військовими, з моїми друзями, які масово також долучилися до лав Збройних сил України, територіальної оборони, деколи теж в думках є такі речі, щоб якось, можливо, ти там був значно корисливіший. Або такі думки, що, можливо, ти не зробив
на 100% всього, що ти мав би зробити, оце в мене теж десь, знаєте, є такі відчуття внутрішні. Тому кожен день, от з цією думкою, я стараюся все робити для того. Ну і знов-таки я розумію, що за мною зараз стоїть 100 тисяч, а вірніше навіть вже 120 тисяч населення, це кам'янчани, тих людей, які зараз знаходяться тут, вимушених переселенців. І не менш важливим завданням це є їхній теж добробут, тому що кожного з них є родичі, близькі, друзі, рідні, які воюють в лавах Збройних сил України. І ті наші хлопці, які на передовій, вони мають розуміти і відчувати, що їхні рідні в достатку і в безпеці. Це буде їм вселяти ще більше духу, ще більше наснаги для того, щоб відвоювати наші території, обороняти нас і вкотре, повторюся, наближати нашу перемогу. Тому маємо робити кожен свою роботу на своєму місці. Військові захищати, бізнес працювати, волонтери допомагати, ну і так далі. Під час Майдану в 2014 році, я знаю, що ви втратили 4 друзів своїх. Як ви... П'ять друзів. Як ви пережили цей момент? Ну, як? Звичайно, що це була важка втрата. Я, як активний учасник Революції Гідності, з самих перших днів, як тут в Кам'янці-Подільському, так і в Києві, ми постійно пробували такі ротації, проводили масові заходи в Кам'янці, 3 дні тут, 3 дні, 4 в Києві, постійно так переїжджаючи звідси сюди, туди, в Київ, і безпосередньо вже події 18-20 лютого, де я був безпосереднім учасником в центрі Києва. Звичайно, що теж такі, знаєте, емоції, які залишаться на все життя, особливо коли побачив кров, коли побачив близьких, які загинули. Ну, воно в мене відклалося, і я в подальшому вже в своїй роботі постійно згадував за цих своїх людей, заради чого вони загинули. Вони загинули заради змін в державі. Тому кожне десь своє рішення, непросте рішення, яке я приймаю, я завжди десь пропускав через цю призму. Так що заради хлопців, які віддали своє життя, заради тих змін, які всі чекають. Тому що дійсно був певний такий етап розчарування, хоча в мене того розчарування зовсім не було, я говорю більше про розчарування в суспільстві. Я розумів ті процеси, які відбуваються, я розумів, що ну, роботи наші є дуже-дуже багато і не можна ніяким чином збавляти обертів. Тому це десь давало мені постійного такого заряду енергії для того, щоб далі продовжувати ту справу, яку ми спільно розпочали в Києві. Тому що я розумів, що якби того не відбулося, то ми б реально втратили українську державність. Все до того йшло за маріонеточного уряду Януковича і його правління. Ми б просто втратили б державність. Ми просто, дякуючи Богу, дякуючи свідомості українців, ми просто зробили це, як кажуть, на випередження. Бо якби ми тоді не зробили цього, то через рік-два ворог був би більше готовий, більше підготовлений, а вони готували агентуру по всій державі, і вони до цього готувалися. Тому десь і ті події, які вже є сьогодні, це є ще раз черговим етапом дійсно боротьби за реальну незалежність України. Зараз багато людей втрачають рідних, друзів, близьких людей. Яку б ви могли дати пораду цим людям, як впоратись з цією проблемою, як далі, звідки черпати ці сили, натхнення для того, щоб йти далі, рухатись, жити, працювати? Ну, звичайно ж, тут жодних слів не можуть зарадити болю, втрати від рідного, від близького. І я це знаю, спілкуючися з дружинами, з матерями наших хлопців, які загинули ще з 2014 року, на кожних заходах, акціях, коли ми згадуємо їхній героїчний подвиг, спілкуючись, я це розумію, що навіть час не лікує, тому що вони втратили найрідніше свою кровинку, тому слів зради, напевно, тут не підбереш. Але єдине, що ми маємо робити все для того, щоб вони відчували, що їхня втрата, вона була недаремна, що їхня втрата була
заради великого, заради майбутнього їхніх дітей. Тому дуже велика відповідальність, в тому числі і на мені, щоб їхні діти вже, наші діти, вони вже не переживали оці всі буремні історичні події нашої держави, щоб ми вже насолоджувалися багатствами, які має наша держава, наша Україна. Тому що дійсно ми є дуже багата країна, ми просто, на превеликий жаль, протягом цих 30 останніх років вдавали самі себе грабувати тими людьми, які себе українцями не відчували. Оце важливо, щоб наші люди вже в майбутньому, після перемоги, насолоджувалися багатством, раділи з того і були впевнені, що ми є українцями, що ми є величезна нація, європейська нація, яка заслуговує на процвітання. Ми зараз опинилися в жахливих умовах стресу, а тим більше ви, бо ви відповідаєте за ціле місто. Як ви справляєтесь зі стресом, як ви відпочиваєте? Непросте запитання, тому що відповіді десь на нього немає. Дійсно, ті відчуття, які десь я внутрішньо переживаю, адже я теж людина, і дійсно буває доволі таки нелегко. І те, що мене, скажімо так, до війни підживлювало, підкріплювало, ну, на превеликий жаль, через брак часу зараз я не можу того зробити. Я дуже люблю мандрувати, я люблю відпочивати в селі, поратись по господарству. Це те, що мене завжди підживлювало. На превеликий жаль, через якусь певну свою зайнятість зараз немає часу для цього всього, і тому десь тому і непросто. Але, ну, не знаю, я думаю, що внутрішні енергії ще багато, і якось ми мусимо її закумулювати і направити все для того, щоб якось пережити в такий непростий час. Але в той самий час навіть ті невеличкі хвилини, там декілька годин перебування в сім'ї, вони теж підживлюють, вони додають сил, вони заряджають на подальші кроки, дії. Тому, ну, живемо, як зараз всі, але я кажу, що, напевно, нам ще теж немає чого жалітися, бо все в порівнянні. Якщо ми зараз згадаємо про тих людей, які перебувають під бомбардуваннями або, наприклад, в блокаді Маріуполя, то це теж має підживлювати, що нам, ми маємо працювати, ми маємо все віддати для того, щоб полегшити і тим людям перебування їхні сьогодні. Тому і ми працюємо, ми відправляємо фактично кожного дня допомогу, ми забезпечуємо нормальне життя тут людям, які отримали такий прихисток. Напевно, що зараз і це всилює, і це додає сил. Яке ваше було улюблене місце відпочинку в мирний час? Рідне село, звідки мої батьки, звідки моя родина, де проходило моє дитинство. Я зараз, на жаль, бабуся, дідусь вже померли, а саме до них ми завжди приїжджали. І, наприклад, жаль, зараз вже не так часто є змога поїхати. Ну і, в принципі, з роботою теж. Але коли я туди приїжджаю, то ті спогади та така ностальгія за тими часами, в які я там перебував, вони мене дійсно підсилювали. Тому десь так. Я бачила світлину з рибалки. Чи плануєте ви рибалити? Звичайно, звичайно. Я не скажу, що я дуже такий рибак, але от саме десь такий момент, коли можна побути було б на природі, з водоймі і десь, скажімо так, відключитися від тих буднів буремних, то воно, звичайно, теж би заспокоїло. Я, наприклад, змушую себе мріяти кожного дня. Ви змушуєте себе? Звичайно. Звичайно, це є теж таким моментом самовідновлення, думати про те, як ми будемо відбудовувати країну, думати про те, яка вона буде, яке буде наше місто, розуміючи, от, що можна буде зробити тут, то, що навколо нас охоплює, то це теж підсиляє сил. І я теж, так трошки вертаючись до подій 2014 року, пам'ятаю, 21 лютого, після того такого пережитого стресу, а 20 лютого це був такий дуже пасмурний день, а 21 це вже сонечко таке весняне починало прогрівати. Я от тоді вийшов на Майдан, ми тоді проважали наших героїв. І я от тоді от уявив собі, що от, напевно, от завтрашнього дня почнеться нова наша країна, нова епоха, і ми не будемо вже переживати те все, що пережили. На жаль, тоді я це помилявся.
що нам ще довго доводиться ще виборювати ту мрію, яку ми хочемо мати. Але вона підсилює, вона постійно в мене в думках, яка буде наша держава, наше місто після перемоги, оце теж додає сил. Ви фантазуєте про той момент, коли ви дізнаєтесь, що ми перемогли? Що ви зробите в цей момент? Я не знаю. Для мене, напевно, що це буде такий, знаєте, душевний такий якийсь полегшення з одної сторони, але з іншої сторони все одно розуміння, що попереду багато дуже роботи, величезна відповідальність. Тому, як кажуть, довго святкувати не прийдеться. Потрібно одразу знову закачувати рукава і вже трішечки по-іншому, в іншому режимі, але працювати. Знову-таки заради тої мрії, яку ми всі хочемо зробити, щоб передати нашим дітям вже те місце, ту державу, те місто і громаду, в якій вже можна було би більше вже насолоджуватися. Тому десь так. Психологи кажуть, що вигорання психологічно під час стресових ситуацій до нас приходить десь через 2 місяці. Ми вже підходимо до цієї межі. Як ви плануєте справлятися з цим вигоранням? І чи будете ви звертатися до допомоги психологів, можливо? Чи зверталися коли-небудь? Ні, не звертався, але я скажу так, що я доволі таки стресостійкий. Тому що протягом цих років моєї роботи громадської, депутатської, знаєте, загартував себе доволі таки добре. Тому в цьому плані стараюся тримати холодний розум, розподіляти правильно свою енергетику. І, наприклад, ваше одне з перших запитань про ті протистояння, які мали місце в нашому місті протягом року до війни, будучи перебування моєї на посади, вони мене доволі таки серйозно загартували, тому що деколи умови перебування були не менш жорстокі, ніж сьогодні, скажу відверто. Тому десь так, сил вистачить. На цьому супермоменті ми можемо закінчити. Я вам дуже вдячна, що ви знайшли час, прийшли до нас. Особисто я дуже рада зустрічі з вами. Я спілкувалася з багатьма людьми, кам'янчанами і переселенцями в цій студії. Я захоплююсь українцями, я просто закохана в них. Я теж багато подорожувала і весь час я хотіла кудись поїхати, побачити щось нове, але зараз я зрозуміла, що у нас тут є все. Для того, щоб жити повноцінним життям. Я захоплююся вашою цілеспрямованістю. Дякую, дякую. Я бажаю вам натхнення, а всім нам я бажаю перемоги. Перемоги. Тримаємось. І мирне небо на нашій землі. Дякую.